Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim, v celku 6. Chceme získať legendárnu trofej. 8. časť. Viacej ľudí sa učí po írsky ako neviem kde, asi v amerických školách. Viktória je novinárka. Viktória, žurnalistka. Oni majú radi šalát. Vony, ľubliť. Салат. Мать ради кашу. Ты маш рад кашу? Ты любишь кашу. Суто раняйки? Це сніданок. Єш шалат? Б'єте шалат? Ви їсте? Салат. Мой стрико є новинар. Мій дядько журналіст. Toto nie je váš koníček. Це не ваше хобі. Маю раді баскетбол. Вони люблять баскетбол. Мам рад кіно. Я люблю кіно. Ано, мам рад піцу. Так, я люблю піцу. Не рад читам. Я не люблю читати. Де є ваш менеджер? Де ваш менеджер? Грати на бенджо. Грати на банджо. Рад грам баскетбол. Я люблю грати у баскетбол. Рад то робим. Я люблю це робити. Що рад читаш? Що? Що ви раді читати? Вам подобається читати. Що рад робити? Що? Ви любите? Робити. Перфектно.